Car. Автомобіль. Автомобіль. Ship. Корабель. Корабель. Plane. Літак. Літак. Train. Поїзд. Поїзд. Вас. Автобус. Автобус. Трам. Трамвай. Трамвай. Subway. Метро. Метро. Helicopter. Гелікоптер. Гелікоптер. Yacht. Яхта. Яхта. Ferry. Паром. Паром. Bicycle. Велосипед. Велосипед. Taxi. Таксі. Таксі. Lorry. Вантажівка. Вантажівка. Tire. Шина. Шина. Steering wheel. Кермо. Кермо. Battery. Акумулятор. Акумулятор. Seat belt. Ремінь безпеки. Ремінь безпеки. Diesel. Дизель. Дизель. Petrol. Бензин. Бензин. Dashboard. Панель приладів. Панель приладів. Airbag. Подушка безпеки. Подушка безпеки. Motor. Двигун. Двигун. Bus stop. Автобусна зупинка. Автобусна зупинка. Train station. Залізнична станція. Залізнична станція. Timetable. Розклад. Розклад. Minibus. Мікроавтобус. Мікроавтобус. School bus. Шкільний автобус. Шкільний автобус. Platform. Перон. Перон. Locomotive. Локомотив. Локомотив. Steam train. Паровоз. Паровоз. High speed train. Швидкісний поїзд. Швидкісний поїзд. Ticket office. Каса. Каса. Rail track. Залізнична колія.
Залізнична колія. Airport. Аеропорт. Аеропорт. Emergency exit. Аварійний вихід. Аварійний вихід. Wing. Крило. Крило. Engine. Двигун. Двигун. Life jacket. Рятувальний жилет. Рятувальний жилет. Cockpit. Кабіна. Кабіна. Cargo aircraft. Вантажний літак. Вантажний літак. Glider. Планер. Планер. Economy class. Економ-клас. Економ-клас. Business class. Бізнес-клас. Бізнес-клас. First class. Перший клас. Перший клас. Customs. Митниця. Митниця.